можна було б ще багато чого розказувати на цю тему. Спасибі велике. І, Ігор Борисович, в мене склалося таке враження, що ви не вірите в чесноти нинішніх депутатів і майбутніх, да? Коли ви говорили про те, що вони будуть, значить, вимагати якісь такі взаємні поступки. Це говорить про те, що, очевидно, дійсно ситуація дуже сильно запущена. Пан Роман Романов, будь ласка. Роман, але все-таки, да, хотілося б, значить, щоб ви також звернули увагу, ще раз хотів би проітерувати, значить, своє питання стосовно...